Слава Богу! Брати і сестри, всі присутні, давайте ще звернемось до Слова Божого. І перш я хочу відкрити з вами Євангеліє від Луки, 11 розділ з 9 вірша. Євангеліє від Луки, 11 розділ з 9, ми будемо читати і 10. Написано так: «І я скажу вам», це слова Ісуса Христа. Давайте прислухаємось, бо це слова Ісуса Христа. Що нам говорить Ісус? «І я скажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять». Ось такий наголос зробив і Ісус. Знаєте, в цьому житті ми чимало таких чуємо нарікань, на жаль, на самого Господа. Чому ти, Господи, не зробив те? А чому ти не зробив це? А чому це не так? А в моєму житті або нашій країні і тому подібне. Знаєте, Христос, можна сказати, що оцими словами Він відповідає на оці питання. Подивіться, Він каже: «Я скажу вам, просіть, і дасться вам». А післанні Якова, апостола Якова, Яків написав взагалі так, що «не маєте, тому що не просите». Не маєте, тому що не просите. Знаєте, як часто люди просять щось у Господа? Ну, далеко не завжди. І особливо, зверніть увагу, особливо, коли говориш людям про Бога, а вони починають на Бога нарікати і казати: «А чого Господь це допустив? А чому це не так? А чому Господь не зробив і не зупинив?» І так далі. «А чому у нас війна?» І такого багато питань. Таких багато питань. Знаєте, а чого? А це Бог винуватий. І перше питання, яке потрібно їм задати: слухайте, а скажіть, будь ласка, от а чого в нашій країні так? А люди моляться? Ну, чесно, якщо. А ви особисто за це молились? Ну, добре, якщо молились. А інші люди що робили? А скажіть, а скільки молитовників в нашій країні? Ну, людей, які моляться. Наприклад. Скільки? Ось там, кажуть, 40 з хвостиком мільйонів населення, а з них хто кожного дня шукає лиця Божого і просить у Господа допомоги? Ми не знаємо. Але можна здогадатися, що, ну, знаєте, я боюсь сказати, що половина, мабуть, менше. Мені так здається. Тому що, коли я стикаюсь на роботі, транспорті, я говорю з різними людьми, сусідами, ви знаєте, дуже рідко, коли люди говорять: «Дай, я молюсь». Це, таких дуже мало зустрічаю, на жаль. А в основному у всіх претензії до Господа. А чого? І тому, коли питаєш: «А ви молились? А ви шукали лиця Господня?» Да. «А як? А ви просили?» «Ні». «А чого тепер ви говорите?» Знаєте, це схоже так. Ну, прийшов би я до сусіда і сказав: «А чого ти мені не допоміг до цього? Ну, ти ж бачив, що я там картоплю копав, чого ти не прийшов копати картоплю? Ти ж бачив, що в мене проблеми були там, я не знаю, кришу перекрити. А чого ти до мене не прийшов, до сусіда, да?» «Ну, слухайте, а ти просив?» Скаже сусід. «Ні, не просив, ти сам повинен знати». Ну, це ж смішно, правда? А чого ми так до Господа звертаємось? «Господи, ти сам повинен знати, що нам треба і вчасно все робити». Він що, наш слуга? Ні. А ми його називаємо Господь. А що таке Господь? Ну, це Пан, це Господь, це той, що має владу над нами, правда?
Це значить, не він у нас в рабах і в слугах, а якось навпаки, правда? І коли ми йдемо до вищого начальства, то ми не кажемо, слухай, ти повинен то... Ні. Ми пишемо прошу, там, подаємо прохання, правда? Ну, якщо ми нормальні люди, ввічливі, то ми спершу, ніж вимагати, ми кажемо, прошу надати таку-то допомогу. Так? Тому що людина, ну, по-перше, якщо це мій сусід, він не зобов'язаний мені допомагати, якщо чесно. А якщо попрошу, ну, він може, якщо захоче. А не захоче, то й ні. Правда? Господь нам не зобов'язаний. Я хочу, щоб ми першу думку взяли. Господь нам нічим абсолютно не зобов'язаний. Чи хтось може думає, що йому Бог чимось зобов'язаний? І от люди строять такі, ставлять до Господа претензії, пред'являють і кажуть, ти нам, а іншими словами, ти зобов'язаний. Він не зобов'язаний. Нікому і нічим абсолютно. А от ми йому так. А чому так? А тому що це він створив небо і землю. Це він дав нам життя. Це він нам посилає погоду, що у нас, знаєте, в цьому році врожай, кажуть, більший, ніж в минулому. А полів у нас в цьому році менше, ніж в минулому, тому що війна забрала в нас поля. І засіяли ці поля не пшеницею і чимось ще корисним, а засіяли мінами і снарядами. Але Господь благословив нас більшим урожаєм. Слава Богу, правда? Чого маємо нарікати? При тому ще скажемо, Господь нам не зобов'язаний, ми йому зобов'язані. Якщо чесно. І ще. Ну, це перше. Але Господь каже, просіть, і подивіться. І ось тут же можемо сказати, що Господь нам дає свої правила ставить і каже, добре, я готовий вас слухати. І це дуже важливо. Він хоча не зобов'язаний це робити, ну, не має перед нами жодного боргу. Він не наш боржник. Але Господь написано, дивіться, Бог є любов. Там наверху, правда? Господь дає, написано, посилає дощ свого і на праведних, і на неправедних. Якщо колись Господь проповідував і казав, любіть ворогів своїх і робіть добро навіть тим, хто вас ненавидить, то що? Хіба він сам так не робить? Да, всю історію людства він так і робить. Не будучи ні перед ким боржником, ні в чому, він все рівно добрий. Він любить своє створіння. Як передо мною брати говорили, це Господь добрий. Це, знаєте, Він якраз таки не полишає землю цю. У нас є врожай, є що з'їсти, є що вдягнутися, слава Богу. Правда? От. І це не наші заслуги, це Його милість. І більше того, Господь бере і ставить для нас, знаєте, як таку допомогу. Тобто, простягає нам свою руку і каже, я вам даю право, я даю вам можливість через молитву отримати все необхідне. Подивіться. Ви підіть, я дозволяю вам, чуєте, Господь нам дозволив, це не тому, що Він зобов'язаний, а Він дозволив нам попросити в Нього і отримати. Слава Богу. Це Його милість, це Його благодать, це Його характер люблячий, як в батька. Він каже, проси в мене, чого ти не просиш, чого ти мовчиш? Попроси, і я тобі допоможу. Якщо будеш щиро просити, з вірою, каже, але проси з вірою, довірся мені, чекай від мене допомоги, і я допоможу тобі. Знаєте, це його характер, це його милість, це його любов. І ось перше. Але друге місце Писання, давайте відкриємо, Луки, знову ж таки, це Євангеліє від Луки, 6 розділ, 46 вірш. Подивіться, як написано тут.
Чому ж ви мене кличете? Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Ще раз. А це вже що? Ось люди почули, що треба просити і молитися, і щось від Господа можна отримати. І вже перший крок зробили, почали молитися. Але, подивіться, вони почали, і Господь їм відповідає вже на їхню молитву. Вони добре роблять. Вони добре роблять, що почали молитися. Це вже правильно. Але він, подивіться, що говорить. Чому ж ви мене кличете, Господи, Господи? Але є ще друга частина. Крім молитви, щось ще потрібно, і він говорить, ви не робите того, що я кажу. Подивіться, виявляється, не тільки Господь чекає, щоб ми йому щось сказали, ми в нього почали просити, але він ще чекає, щоб ми його почули, що він нам говорить. Дорогі брати і сестри, всі і всі, хто слухає, Господь чекає, щоб ми також його почули. І знову ж таки, я колись чув, хтось говорив, каже, а я молився, а я просив. І що? А нічого. А Бог не відповів. А я так просив, каже, а Бог не чує мене, не хоче, не відповідає, чи як там, все. Молився, і ніякої відповіді. Тоді постає друге питання. Перше, ти добре робив, що просив, це правильно. А друге, знаєте, Господь, виявляється, ставить нам умову. Він каже, що? А ви не робите того, що я кажу. Виявляється, Господь нам теж щось говорить, ми його просимо, а він нас. На зустріч. Каже, добре, я допоможу тобі, але. І ставить таку умову, каже, але. Почни слухатись моїх слів. Почни, зверни увагу на те, що я тобі кажу. А я тобі щось говорю. А що Господь нам говорить? Давайте далі тоді. Псалом 118, 5 вірш. Подивіться, як написано. О, коли б дороги мої, це молитва, там, ви знаєте, з самого початку дуже гарні слова, тому я прочитаю, там написано Блаженні це щасливі. Блаженні непорочні, що ходять у законі Господнім. Непорочні ті, що не порушують заповідей Божих. Блаженні, щасливі люди. Каже, блаженні ті, що додержують свідчення Його і всім серцем шукають Його, вони не чинять беззаконня, і путями Його ходять. Ти наказав виконувати заповіти Твої пильно. І ось п'ятий вірш. О, коли б дороги мої вели мене до виконання постанов Твоїх, тоді б не осоромився я, зважаючи на всі заповіді Твої. Подивіться, Господь говорить до нас, і Він чекає те, щоб ми виконували що? Його заповіді. Його заповіді. Тоді, ось коли писав цей псалом автор, ми бачимо, що це був закон Мойсея, який був дан через того мужа, про якого ми сьогодні чули вже. А на сьогоднішній день це Євангеліє Ісуса Христа, Його вчення. Заповіді Ісуса Христа. І подивіться, і каже, коли б дороги мої, коли б я, іншими словами, слухався би тебе, вели мене до виконання постанов твоїх, от тоді б я не осоромився, зважаючи на всі заповіді твої. Розумієте? І далі написано так, буду славити тебе в правоті серця, навчаючись судів правди твоєї. Буду сповняти повеління Твої, не покидай мене. Подивіться, наскільки правильно зрозумів волю Божу оцей псалмоспівець. Подивіться, наскільки він зрозумів, як Господь діє.
Він каже, от якби я слухався тебе, от якби я виконував твої заповіді, і що я б не осоромився, а далі не покидай мене. Він розуміє, що Господь перебуває з тими людьми, він називає їх блаженними, які виконують волю Божу, які виконують заповіді Божі. А ті, що не виконують, то він каже, не покидай мене. Він розуміє, що Господь може навіть і покинути. Незважаючи на те, що він читає начебто Слово Боже, десь щось розуміє, але в його житті настав той час, коли він зупинився і сказав, стоп, то ті люди блаженні, а я ні, а я нещасливий, я нещасна людина, а чому нещасливий? А тому, що я не виконую заповіді Божих. І мені соромно за це. І каже, Господи, я розумію, що ти мене можеш взагалі й покинути. Незважаючи на те, що я знаю твої заповіді, знаю твоє слово. Але нічого я не роблю так, як написано. І він каже, Господи, я розумію, що ти можеш мене покинути. Не покидай мене. І що він приймає рішення і говорить, що буду сповняти повеління твої. Не покидай мене. Ось подивіться, на що він, ну, до чого він приходить? Він розуміє, що потрібно звернутися вже до Господа. Яким чином? Починати виконувати заповіді Божі. Ось ця, знаєте, ось цей пункт, оцей момент, знаєте, у житті оцієї людини, оцього псалмоспівця, знаєте, оце і є поворотний пункт, коли прийшло до нього покаяння. Оце і є покаяння. Знаєте, не тоді, коли ми знаємо, читаємо Біблію, наче ж все розуміємо так більш-менш, навіть і молитви знаємо, молимось, але покаяння приходить в той момент, коли я говорю, Господи, так я ж не роблю так, як написано. Я ж не виконую твоїх заповідей. Господи, і я розумію, що я це життя живу без тебе взагалі, без твого благословіння, без твоєї, знаєте, ще написано, дуже важливо, в посланні, першому посланні Івана написано так. Я прочитаю третій розділ, 22-й вірш. Навіть 21-й і 22-й. Улюблені, якщо наше серце не засуджує нас, то ми маємо дерзновіння або сміливість до Бога. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього. Ми починали з молитви, треба молитися. Але тут далі він продовжує. Одержимо від Нього, бо дотримуємося заповіді Його і робимо угодне для Нього. Тут написано, чинимо любе для Нього. Те, що Господь любить. Виконуємо, дотримуємося Його заповідей. Виконуємо волю Божу. І каже, ось тому ми просимо і отримуємо. І Господь говорить, так, ви просіть, одержите. Але, є одна умова. А чи ти слухаєшся, що Господь тебе просить робити? І ось, може, якийсь час, я так, ну, знаєте, час від часу думаю, а скільки є у Господа довготерпіння? Що це означає? Ну, добре, ось просить мене Господь щось робити, а чогось не робити. І ось, а я собі думаю, чи слухатись його, чи ні? А я знаю волю Божу, але вагаюсь, думаю, ну, може так, може. І от думаю, а скільки мене Господь буде продовжувати в цьому стані терпіти? Він же знає, ну, я знаю волю Божу, він знає мене, дивиться на мене, але я собі думаю, так, не так, робити, не робити, виконувати волю Божу, слухатись, не слухатись. І думаю, а скільки ще Господь буде терпіти? От скільки? Рік, два, скільки? І чи не вийде так, що я думав, що ще Боже терпіння на мені, а вже Господь скаже, все, досить. Чи не може так статися? Або, якщо Господь буде милостивий,
то чи не покладе у хворобу, наприклад, щоб я міг трохи подумати? Чи не притиснуть обставини мене, щоб я міг ще трохи подумати? Знаєте, якась біда може прийти, але хай Господь береже від цього, але я просто, це, знаєте, роздуми мої такі. Скільки Бог буде терпіти? Якщо так. Знаєте, краще раніше не чекати. Не чекати, коли припече, правда? Але якби ми так робили, не чекати і не думати, а може ще можна трохи потягнути, а може ще. Але все-таки знаєте, не тягнути до останнього. Бо останнє може не настати. Знаєте, колись співали таку пісню, брати приїжджали, а може бути завтра візьмет і обманет. І завтра зовсім не прийде. Ну, є така пісня. Він каже, ми будемо завтра такими, і такими, і такими. Завтра все буде добре. Сьогодні ми ще такі, а от завтра ми точно покаємося, почнемо виконувати волю Божу. Каже, а якщо так станеться, що завтра не настане, що будеш? Де ти опинишся? І ось 24-й псалом, знаєте, такий сильний псалом Давида, зверніть увагу. Молиться Давид, цар Давид, праведний цар. Ну, але не завжди в нього було життя таке, як би сказати, не завжди по правді Божій, але завжди він каявся. Подивіться, вчасно каявся. Не чекав, що колись там щось припече, а він приходив час, і він каявся вчасно, бігом. Подивіться, до тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на тебе я уповаю, не дай мені осоромитись, не допусти, щоб вороги мої втішились перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі твої і навчи мене стежок твоїх, настав мене на істину твою і навчи, бо ти Бог спасіння мого, на тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя твоє, Господи, і про милість твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене в милості твоїй, Господи, заради благості твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Подивіться, Давид це добре розумів. І Господь через нього ось дав такий псалом. Господь благий і праведний. Як в 118-му псалмі, він каже, не полишай мене, я буду виконувати твої заповіді. Він прийняв це рішення, навернутися все-таки до Господа, стати слухняним, стати покірним Богу. І ось тут він каже, гріхів юності моєї, несвідомості моєї, не поминай, пом'яни мене в милості твоїй, Господи. І він каже, що навчи мене, допоможи мені виконувати твої заповіді. Він приймає також рішення, Господи, я буду виконувати твої заповіді, я буду жити по волі твоїй. І далі що він каже? Господь добрий, благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння, він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Подивіться, оця молитва навіть і того чоловіка, який згрішив, людина, яка згрішила, і здається вже все, Господь має покинути, але він каже, да, що Господь, ті, що покірливі, ті, що змирилися перед волею Божою, він чує. І він починає з такими людьми говорити, чуєте? Хто перед Господом опускає, знаєте, свою шию, ну, я маю на увазі це, якби, алегорично, або, прямо скажу, хто змиряється, стає покірливим Господу, покоряється Богу,
і каже: «Добре, я, Господи, хочу йти за Тобою. Боже, прости мене. Я не слухався Тебе чи не слухалася. Але, Господи, я розумію, що потрібно Тебе слухатись». От. І написано, що Господь таких людей починає з ними говорити, наставляти на путь спасіння. Якщо написано гордим Бог противиться, то смиренним дає благодать. Ось коли благодать починає діяти. З того моменту, коли наше серце перед Господом змиряється. Хто хоче більше благодаті Божій в своєму житті, щоб Господь благословляв, то треба смиріння перед Богом, покірність перед Його волею. Нехай Господь допоможе нам всім такими бути. А якщо хтось бачить, що його життя, воно не навернене до Господа, що його життя – це не життя виконання заповідей Божих. Можливо, знаєте ви Слово Боже, можливо, ні. Але якщо ви не живете в мирі з Богом, знаєте, ваша душа непокірна заповідям Божим, правді Божій, то вам потрібно покаяння. Вам потрібно звернутися до Господа. І перший крок – це, знов ж таки, якось ми читаємо в псалмах, що робили ті, що це зрозуміли, псалмоспівці, вони перше починали звертатися до Господа в молитві. Господи, наверни мене, прости мене, допоможи виконувати Твої заповіді. Хто хоче сьогодні помолитися до Господа, а вся церква, вона з радістю підтримає таку молитву і буде за вас молитися до Господа, то, будь ласка, ви маєте можливість це зробити. Якщо є, хто хоче, може помолитися. Щоб Господь простив, щоб Господь дав життя з Ним в Ісусі Христі. Ну, слава Богу, більшість дітей Божих. Але якщо хтось думає, не втрачайте час, не чекайте колись там, можливо, завтра, післязавтра чи колись. Сьогодні наверніться до Господа. Не чекайте. Хай Господь допоможе. Давайте помолимось, брати і сестри, за тих, хто ще не знає Господа.